Добрий вечір, друзі. Зовсім скоро опцію. Позбавилися кругової поруки та принципу «рука руку ми». І ось це і є той самий язиковий вопрос. Перший шлях. Жити, як живеш, плисти за течією. І це нормально. Прийшов бідний крестьянин. Починаємо в будках. Понятно? А вибирати-то не із кого. Із двох пи***сів вибираємо менше. І так 25 років підряд. Ти мене б на одну неділю туди відправили. Якщо б можна було, я б їм був срок. Кортежі? На***! Льготи, блядь, ваши, на***! Дачі, на***! Всіх вас, сука, на***! Скажите мне, пожалуйста, почему эта схема работает в политике? Почему 28 років поспіль мы обираем політиків, яких зовсім не знаем? Во-первых, усталость от старичков, назовем их так, у людей. Во-вторых, понятно, что я открытый человек. И я это не просто показываю, я так живу и жил до того, как я баллотировался. То есть это не ноу-хау, это не хайп. Це на початку лютого симпатії виборців розподілилися б так. Найбільше, майже 27%. Ми бажаємо, ми гадаємо, ми мріємо, щоб колись у найближчому часі з'явилось вже об'явлення себе на новий дворець. Должен вернуть його государству. Ми його конфіскуємо. Партії «Слуги», «Слуга народу». О, такий от з'їзд, да. Динозаврів. Так як Тимошенко, Порошенко, вони вже в політиці всю незалежність України, і вони встигли дуже себе забруднити. А Зеленський просто не встиг цього зробити. Він вже заробив денег з другого бізнесу, і йому вони, по суті, вже і не нужны. Я думаю, що він не буде воровати. Я обіцяти не буду. Ось це українці. Я вам обіцяю. Давай. Все є? А да вкратце все просто. Где украл, туда верни. Ну, он не может быть президентом, потому что это не он. За ним стоит некая политическая сила, которая им манипулирует. Он марионетка.